Унікальні архівні креслення першої моделі «Запорожця» показали відвідувачам у Центральному державному науково-технічному архіві України. Більше 40 років він знаходиться у Харкові. Виставлені на огляд матеріали проливають світло на роботу конструкторів, які за досить короткий термін створили перший український мікролітражний легковий автомобіль. Про «Запорожець» ходить стільки анекдотів та курйозних історій, що він уже став справжньою легендою вітчизняного автомобілебудування. І незважаючи на часто дивні, на перший погляд, конструкторські рішення, його й досі можна побачити на дорогах. Схожа на машину Fiat 600, але вітчизняні конструктори зробили це по-своєму і можна дати їм належне, тому що це доволі такі от з цікавими особливостями. Цікаве взагалі для нас була новинка, коли ми розглядали конструкторську документацію і знайшли там резинову грілку. Звичайно, ми спочатку не розуміли, для чого, але використання як омивач вітрового скла нам здавалось таки цікавим. Центральний науково-технічний архів єдиний в Україні. І не випадково, що він розташований саме у Харкові. Адже місто часто називають науковою, технічною столицею України. Тут зосереджувалася чи не найбільша кількість конструкторських бюро, розповідає Іван Кісіль. Першому заступнику голови Державної архівної служби виставка, приурочена до 55-річчя легендарного Запорожця, дуже сподобалась. Взагалі-то свято Запорожця – це легендарний автомобіль, і є таке молодіжне слово «прикольно», але викликає захоплення. По-перше, це перші кроки українського автомобілебудування. По-друге, ми знаємо історію цієї машини, як вона завоювала простори рідненької України і степів Азії, де інший автомобіль, як аніж з повітряним охолодженням, не може пройти і проїхати. Через що дійсно так подивитися на конструктивні особливості, порівняти з сучасними механізмами. Звісно, вони набагато простіші, але ці механізми до цього часу працюють. Директор науково-технічного архіву Євген Семенов розповідає, у сховищах зберігаються унікальні документи, які допомагають при реконструкції архітектурної історичної спадщини, заводів, газопроводів, промислових об'єктів по всьому колишньому Радянському Союзу. І у нас документація храниться, як і по гідрокаскаду Дніпра, Хрещатик весь фактически. Мы недавно делали выставку в Кіевограді по нашим документам. Там были фотографии, картины художников. Вот сравнивали, как проектировалось это здание, как оно было настолько красиво и насколько потом Хрущев дал команду, чтобы убрать, как говорится, лишнее оформление. Вот как гостиница «Украина» нынешняя, там должен быть шпиль, типа как Московского университета. В общем, здание совершенно по-другому теперь выглядит. Ну, вот это вот сравнение для, как говорится, проектировщика и для художника, в общем-то, разительное. Она, в общем-то, уникальная была выставка такая. Студенти-історики, які відвідали виставку архівних креслень, з цікавістю розглядали документи і слухали пізнавальну розповідь про те, як створювався Запорожець. Я раніше не знав, що Запорожець, в принципі, робився по ліцензії Fiat. Я чув, що Жигулі робилися за цією ліцензією, от про Запорожець не чув. Це було, в принципі, якби дуже цікаво, інформативно. Центральний науково-технічний архів України ретельно дбає про збереження своїх фондів. Його працівники розуміють, наскільки важлива інформація зберігається у їх сховищах. Кожен документ закартонований у подвійну таку оболонку. Спершу це у папки і потім у коробки. Потрібно рівень вологи спеціальний, тому що якщо буде сухість, а в нас ви бачили кальки і взагалі паперові носії інформації, вони ж мають на собі текст, він може осипатися. Тобто надмірна вологість призводить до того, що документи можуть бути уражені грибковими інфекціями, а надмірна сухість – до їх крихкості, до ламкості паперу. Тому потрібно мати таку золоту середину, яку ми намагаємося дотримуватися у нас. Кожен з цих документів, їх тут у нас 600 тисяч майже, один раз на 20 років повинен бути перебраний, вон часу тут робота проводиться, його технічний стан ми дивимось. І якщо він потребує ремонту, чи реставрації, оправлення, у нас є лабораторія, вони там цю процедуру роблять. Проте тут вміють не лише зберігати, а й лікувати документи. Усю документацію, яка потребує ремонту, тут відновлюють за допомогою спеціальної техніки та дбайливих рук архівісток. Цель наша – вернуть к первоначальному состоянию документ. Это самая главная цель. Этот документ попадает исследователям в руки, и исследователь должен работать с ним доступно, чтобы все было читабельно. Я должна сохранить каждую цифру, каждую букву, чтобы не нарушить
Обязательно штамп существует на каждом документе, понимаете? Они идут под номером. Здесь под номером из НИИ, которую нам передают. Естественно, реставратор может и не обратить внимания, там, откуда, что конкретно. Но вот на такие вещи, как читабельность, сохранение текстовки, сохранение цифровой информации и всего чертежа в целом, это должно быть сделано, ну, я не знаю, блестяще. Центральний науково-технічний архів України знаходиться у самому центрі Харкова, на вулиці Університетській. Тут часто проходять виставки унікальних архівних документів, завдяки яким можна зрозуміти, яким би міг бути і Харків, і інші міста України, якби свого часу втілилися всі ідеї архітекторів. Проте це лише мізерна частина тої великої кількості інформації, яку можуть насправді знайти дослідники у його сховищах. І виставка архівних креслень першої моделі Запорожця цьому яскраве підтвердження.